Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі «Шахи для всіх» і в цьому відео ми з вами розглянемо партію другого туру міжнародного турніру, що проходить в іспанському Сіджесі. Звісно, у виконанні видатного українського гросмейстера Василя Іванчука. Нагадаю, що в першій партії Василь Михайлович несподівано чорними не зумів подолати симпатичну американську шахістку майстра Фіде на прізвище Сервантес. Тому в другій партії Василю Михайловичу дали ще менш сильного шахіста, кандидата в майстри спорту з Індії Жоеля Ганту. Звісно, тут вже зовсім різний рівень, як ви бачите, між цими шахістами просто прірва за рейтинговим показником, але тим не менше партія видалася досить цікавою. Е4 зіграв Василь Іванчук, у відповідь Е5, кінів 3, кінь C6 і D4. Шотландський початок. Забирає Ганта пішака і виходить конем на F6. Іванчук міняється на C6 і грає Е5. Це гострий варіант Мізеса. Чорні ставлять ферзя на Е7, ферзь Е2, кінь Д5 і C4. Тут чорні часто грають слон А6. Зв'язуючи пішака, білі ставлять свого пішака на Б3 і виникає основна позиція цього варіанту. Але й негайно відійти на B6 теж добре. Ганта зіграв саме так. І тут цікавий момент. Відомо, що на хід кінь C3 чорним краще за все зіграти ферзь E6, звільняючи шлях своєму чорнопольному слону. Білі роблять те ж саме по відношенню до свого білопольного слона. Далі слона 6 B3, що неодноразово зустрічалося в партіях Гарі Каспарова, який в 90-2000 роки досить часто білими грав цей дебют. Але Іванчук грає інакше. Він ставить коня не на c3, а на d2. І після слона 6 b3 його значно менш досвідчений суперник просто переплутує дебютні варіанти. Тут чорним краще було зіграти або 3-0, або g6. Але Ганта, як і в попередньому варіанті, з ходом кінь c3 ставить ферзя на e6, але тут цей хід є не таким же й сильним. Ба більше, після нього Іванчук захоплює ініціативу, і тут ми вже дійсно бачимо того самого Василя Михайловича, якого поважаємо та любимо. Слон Б2 грає українець, слон Б4, А3 і слон Е7. Білі грають Ж3, тура Б8 і 3-0. Ганта робить рокіровку на королівський фланг, але Іванчук виходить ферзем на H5, і після C5 має приємний вибір. Можна було прогнати ферзя з Е6 ходом слона H3, однак Іванчук загрожує матом, граючи слон D3 і викликає послаблення пішакової структури G6. Ферзь Е2. Якщо чорні грають, наприклад, F6, то білі вже готові продовжити атаку, граючи H4 і далі H5. Стандартний план при пішакові на G6. Тому D5 грає Ганта. Він намагається відкрити центр, можливо навіть створити неприємності білому королю. Але бере на проході Іванчук, діючи за добре відомим принципом з молоддю до еншпілю. Міняються ферзі, далі взяття на d6, тура h1, слон b7. Як ми бачимо, слон на a6 нічого хорошого не зробив. Слон f3 грають білі, і партія переходить на позиційні рейки. Зараз чорний слон під боєм. До того ж, пішак D6 – це серйозна пішакова слабкість. Тура Fe8 грає Ганта, король C2, слон F8 і кінь G5. Іванчук, як і раніше, не проти розмінів фігур, адже кожен з них дещо покращує його позицію. Міняється на Е1 індійський шахіст, і тепер вертикаль Е цілком під контролем Іванчука. Що робити чорним далі? Найбільш впертим захистом було H6. Допускаємо коня на Е4, але граємо F5, і шах на F6 не є якоюсь великою проблемою для чорних. Тому кінь C3 краще відійти, зіграти тура D1, зберігаючи серйозну позиційну перевагу. Але суперник Іванчука вирішив зіграти більш активно. Він позбавляється слабкості пішака D6, ставлячи його на п'яту лінію, однак після розміну у чорних дві інші слабкості на ферзовому фланзі, які значно погіршують їхню позицію. Тура D1 грає Василь Іванчук, нападаючи на коня, і якщо ним відійти, то після кінь E4 загроза кінь F6 дуже серйозна. Треба грати слон E7, міняти слона на коня, однак тут чорні фігури знаходяться в партері. Чорний король навряд чи швидко увійде в бій, та й кінь B6 не має активних можливостей. Позиційно тут партія білих вже виграна.
Тому Ганта вирішив позмагатися з Василем Іванчуком за вертикаль D. Він грає тура D8, однак тут слон F6. Красивий і очевидний хід. Брати слона, який напав на туру, не можна, тому що втрачається тура. Тому тура D7 грає Ганта, мріючи відійти конем і захистити туру. Однак кінь E4. Звісно, тепер взяття на F6 наштовхується на вилку. Якщо зіграти H6, то білі відходять слоном. Загроза взяття на D5 і вилка на F6, що дає зайву легку фігуру. Тому слон E7 і тут кінь D6. Ось таке перекриття. Очевидно, що якщо забрати коня слоном, то тура б'є D5 і там зв'язка. Тому треба відходити конем. Однак кінь C8. Ще один красивий хід. Якщо забрати коня, втрачається тура. Якщо забрати туру, то шах. Далі ще один шах. І потім вже б'ємо на D1. Тут вже виграний для білих еншпіль. Тому в цьому варіанті чорним треба грати король F8. Однак після розміну на D7 слон відходить з нападом на H6. Далі слон E3, A6, король C3. І чорні пішаки ферзевого флангу неминуче гинуть. Тому кінь B6 зіграв Ганта. Йому вдалося розміняти тури. Однак білі грають король C3. Порівняйте силу королів. Білий король от-от зайде на ферзовий фланг, атакуючи пішаки, ну а чорний король на G8 поза грою. Якщо до цього додати ще й слабкості чорних на ферзовому фланзі, то ми розуміємо, що незважаючи на повну матеріальну рівність, позиція чорних вже програна. Це і є перевага в класі. Начебто матеріалу порівну, а позиція вже безнадійна. Василь Іванчук, не відмовляючись від розміну фігур, поступово переграв свого суперника. Партія продовжилася так. Кінь B6. Чорні намагаються не пустити білого короля на ферзовий фланг, але A4, позиція коня нестійка, H6, A5, кінь D7 і король C4. G5 грають чорні, намагаються хоч якось активізувати свого короля, однак король B5, кінь B8, начебто бар'єр, але ні. Слон C3, загроза кінь F6, і нарешті забирає на C5 Іванчук. До вирішальної позиційної переваги додається ще й матеріальна. Король F7, слон E5, нападаючи на коня. Чорні знаходять можливість не віддати фігуру, але треба віддавати другого пішака. Забираємо, б'ємо. Іванчук розміняв ще й коней. І в цьому слоновому закінченні у білих жодних проблем. Два зв'язаних прохідних зайвих пішаки на ферзовому фланзі гарантують перемогу. Тут просто F3, після G4, розмін, король B7, і чорні нарешті здалися. Оскільки прохідний пішак А дуже швидко коштуватиме їм слона. Ось така досить проста для розуміння партія, в якій Василь Іванчук поступово і без особливих проблем переграв свого значно менш досвідченого суперника. І тепер, після двох турів, в українського ветерана 1.5 очки. І тому гарантовано в третьому турі він зіграє проти вже більш сильного, ніж в цій партії, суперника. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до побачення!